Олександр Попов любить рибалити та називає себе старим рибалкою. Проте з кожним роком займатися улюбленою справою чоловікові стає важче, бо, каже, зникає риба. Одне слово – достало. Сеток мільйон. Рибачить нігде, риби ні. Ще один рибалка Ігор Кукурудза розповідає, неодноразово звертався до відповідного відомства із скаргою на браконьєрів. Та необхідних дій з боку державних структур так і не дочекався. Особисто я звертався, це було якби, ну, нікому не потрібно. От ми вирішили зібратися вже більш колективно. От ми в соцсетях якби, зібралися, домовились на сьогодні. І от зібралися вже так більш таким кількістю, більшістю. Таких любителів рибаків, як Олександр та Ігор, під стінами управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в області зібралось понад десяток. І всі як один запевняють, структура, котра має боротись з браконьєрами, взагалі не працює. Люди зібрались, просто хочуть якоїсь справедливості, щоб організації, які існують, державні організації, хоча б працювали. Хотя бы был призначен начальник, и кому-то можно было задавать какие-то вопросы. Проблема в том, что рыбинспекция вроде бы как существует, керівник не призначен, и если нема керівника, то и нету работы. Мы хотим, чтобы функцию державной рыбинспекции выполняла державная рыбинспекция так, как потрібно, належно. А держава, щоб забезпечила виконання цих функцій. Рибалки називають себе громадськими активістами та запевняють, ситуація із браконьєрством просто кричуща та звинувачують у бездіяльності так звану рибінспекцію. В управлінні ж переконують, із браконьєрами борються. Та на заваді стає брак робочих рук. З початку року у нас зафіксовано 72 порушення природоохоронного законодавства. Це так, як такі порушення, грубі порушення, порушення порядку придбання та збуту об'єктів. Інспекторським складом систематично проводяться рибоохоронні рейди по боротьбі з браконьєрством. Управління знаходиться в стані ліквідації і в управлінні по області в нас 6 інспекторів всього, за кожним з яким закріплено по кілька районів. Невдоволені роботою управління активісти звернулися до влади області. Там про такі негаразди знають. Це питання на порядку денному роботи обласної адміністрації. Всі заходи робляться для того, щоб там покращити ту ситуацію. Я вже казав, що прийнято звернення до міністерств, які теж повинні, скажімо так, в межах своїх повноважень посприяти, значить, в вирішенні проблемних питань, які виникають на Дністрі. Тобто ця робота ведеться постійно. Попри те, результат мізерний, аналізують рибалки, запевняють, і надалі оббиватимуть пороги владних структур. Інакше риба з водойм краю просто щезне. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук, Сергій Захаров, Михайло Габрух для інформаційного випуску.